Розпочав інспекцію голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак з відремонтованої ділянки М-25. Тут на відрізку між містом Чоп та селом Велика Добронь оновлено 16 кілометрів дорожнього покриття та три мости. На цю дорогу цього року виділили 150 мільйонів. Про пророблені роботи звітують на місці. Ми проложили вдоль борта лотки і зробили лінійну каналізацію, вивели воду в канал. Лотки положені для того, що тут нету продольного уклону. Для того, щоб не ламати продольний уклон самої дороги і не робити горки, ми продольний уклон обезпечили лотками. Вони вроді як врівень лежать, але насправді вони лежать такими... Но лотка задає поздовжні поклони. Вони лежать з уклоном. Від колодця до колодця. І тому зараз тут працює водоотвод уже так, як треба, і вже було багато дощів, і тут завжди дорога суха. Нагадаємо, що ділянка дороги Мукачево-Чоп скорочує шлях до кордону на 22 кілометри. І, як зазначив Славомір Новак, у першу чергу зосереджуються на дорогах, що з'єднують прикордонні пункти пропуску із трасою міжнародного значення Київ-Чоп. Ми це називаємо маршрутний принцип. А маршрутний принцип – це нічого іншого, як тільки пріоритетні дороги, які ми відділяємо. І згідно зі стратегією 18-22, яку ми схвалили урядом цього року, на початку цього року, це першочергове завдання для нас – це з'єднати все обласні центри з собою. Тобто першочергове завдання – це міжнародні та національні дороги. А саме Закарпаття голова Державного агентства автомобільних доріг України вважає важливою територією оновлення дорожньої інфраструктури. Закарпатська область, вона є дуже важлива, по-перше, для держави, тому що це ворота до України, а по-друге, тут мережа цих доріг вимагає капітального ремонту, а ми направляємо від 2017 року серйозні кошти на ремонт доріг в Закарпатській області. Рік від року зростає ця сума, в наступному році також будемо направляти серйозні кошти, щоб продовжити цей ремонт, тому що не можна залишити доріг без продовження. Тобто в цьому році, в 2017 році відремонтували, в 2018 році відремонтували наступні ділянки доріг і будемо продовжувати ремонт в наступних роках. В этом году суммарно на ремонт дорог государственного значения в Закарпатской области, а ремонт, я подозреваю, капитальные и средние ремонты, направлено более 600 миллионов гривен. Более того, при активной поддержке народных депутатов Украины Валерия Лунченко, Роберта Горвата и Василия Петевки было дополнительно направлено из дорожного фонда 200 миллионов гривен. Эти деньги пошли в первую очередь на ремонт дороги М-23, а также короткого маршрута от Мукачева до Чопа, это дороги М-24 и М-25. Вчора було прийнято рішення і нам додали ще 100 мільйонів на ці вже дороги, які зроблені. Зазвичай у нас було виділено 420 мільйонів, але візит нашого прем'єра, який був у травні місяці, він нам пообіцяв, якщо будете зробити цей напрямок, який дуже важливий для нашого регіону, а там уже, наприклад, ця дорога М-23 від Вілока до Виноградова, від Виноградова до Копані, люди не знали, куди їхати, їхали вже чуть не полем. Він пообіцяв, що на цю дорогу будуть виділені кошти. Лунченко Валерій Валерійович, Горват Роберт Іванович і Путьовка Василь Васильович. Вони були на цій зустрічі і в прем'єра, і після цього ці кошти були постановою виділені на Закарпатську область. Зокрема, голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак зазначив, що ще цього року для оновлення доріг Закарпаття буде виділено додатково 200 мільйонів гривень.